сюди. Чому ми це зробили? Тому що вода відійшла у зв'язку з трагедією в Херсоні, і наразі маємо таку катастрофічну ситуацію у Запоріжжі. Оголилося дуже багато сміття, котре лежало не один десяток років на дні річки. Його треба прибирати, очищувати, тому що це водоймище, ну, від якого все-таки залежить і екологія, і життя тут нинішніх мешканців, і не тільки запоріжців. Так, це місто Енергодар. Саме ми, переселенці з цього гарного міста. Це наша вдячність місту Запоріжжя за прихисток, за доброзичливість, за відверте таке відношення до нас, місцевих жителів. Тому це така частинка малесенька того, що ми можемо зробити. В місті почалась тривога, як ви слышите. Но суботник продовжується.